Отримала посилочку з агромаркету, замовляли насіння. Зараз робимо розпакування. Прийшло ось такої фірмовій коробці. Було скріплено скобами. Відкривала на Укрпошті, щоб перевірити. Дійшло до декілька днів. Дякую Укрпошті за якісний сервіс. Всередині коробки товари зафіксовані спеціальним поліетиленовим пакетом з повітрям. Ось так, щоб не було пошкоджено. Жодної насіненьки. Накладна наша. Ось таке насіння ми замовили. Це гірчиця біла 3 кг зафасована в мішечку. Люцерна кілограм в поліетиленовому пакеті. Та медоноси. Буркун жовтий та білий в пакетиках по 100 грам. Запаковано якісно, жодна насінинка не загубилася. Дякую агромаркету за сервіс, за швидку доставку та якісне обслуговування. Рекомендую агромаркет.